все-таки хочет добыть. Тому сьогодні ми тут, підходьте і позавтра. Слава Україні! Слава Україні! Зараз люди з Майдану Незалежності перемістились на вулицю Банкову до адміністрації президента. Підняли колонку на їхню будку, тут як би всі почули. Собачу. Слава Ісусу Христу! Отже, друзі, я сьогодні сказав, якщо нас буде 100 тисяч, режим впаде. А якщо хоча б 10, я візьму на себе відповідальність, і ми підемо все одно на штурм. Тому що так жити, з такою ганьбою, вже сил немає. Але Артем Скоропадський виявився значно сміливішим за мене. І от скільки нас тут є, чоловік 300-400, він все одно привів до Банкової. Я йому за це вдячний. Тому що справді, можна було постояти, а можна було хоч трошки напрягти цього триклятущого Петра Порошенка і його зграю. Отже, ми прийшли сьогодні, щоб підтримати наших побратимів, яких сьогодні побрали СБУ, чи там Беркут колишній, хто вони, чи ФСБшники теперішні, чи колишні, чи постійні. І ми вимагаємо їх відпустити. Ми прийшли сказати Петрові Порошенку: віддай наших хлопців, і хай блокада існує. Змусь ту свою кишенькову часткову Верховну Раду, хай вона приймає там якісь закони, щоб ми ні в якому разі не торгували з окупантами, не подавали їм електрику, не давали їм води, ніякого вугілля в них не брали, не завозили їм ні цигарки, ні харчі, нічого. Не треба вибіркового нічого, взагалі ніяк. Не знаю, чи цей хапуга нас почує. Але про те, щоб йому ясніше було чути, ми стоїмо саме тут. І будемо про це говорити. Завтра, ще раз нагадаю, 19.00 у нас наш марш. І я думаю, він буде в форматі добровольчого руху ОУН. Тобто наш формат простий. Окупанти мають страждати. Вони мають нести збитки, як внутрішні, так і зовнішні. Але подивимось, знову ж таки, все залежить, скільки нас буде. Якщо нас буде 100 тисяч, ми повалимо цей режим, і всі окупанти від того подохнуть, зникнуть, і ми запануємо на своїй землі. Так буде в будь-якому разі. Коли? Не знаю. Бог святий на небі, він все знає. Але він так само бачить страждання нашого народу і його прагнення волі. І я впевнений, він все одно наші молитви почує і благословить нас. І ми ще помстимося, зальємо кров'ю ворогів цю землю, вже не нашою, а їхньою кров'ю. Слава нації! Смерть! Передаю слово Артему Скоропадському, герою сьогоднішнього.